15 років радіо «Майдан». Сьогодні у першої національної кримсько-татарської радіостанції день народження. У 2004-му вона отримала ліцензію на мовлення, а саме 5 лютого 2005-го її позивні пролунали у Криму. З появою «Майдан» в тисячах домівок з'явилася кримсько-татарська мова та музика. Радіо змінювало життя людей, сприяло відродженню культури кримських татар. Новини, програми для дорослих і дітей, музичні конкурси – все це з'явилось на хвилях «Майдан ФМ». Через анексію Криму «Майдан» разом з АТР був змушений переїхати до Києва. У повний голос на хвилях ФМ-діапазону «Майдан» зі столиці залунав лише 2016-го. Про те, як святкують на радіо «Майдан», далі у сюжеті. Саме так, з музики сьогодні зранку розпочався святковий ефір на радіо «Майдан». Ведучий в студії музикант та композитор Джеміль Каріков та артистка Зейнеп Єг'яєва. В гостях кримсько-татарська співачка Алія Хаджибадінова. Вже 15-й рік поспіль «Майдан» залишається вірним собі. Вот эта сила бути собою, то, с чего начал радио «Майдан», вот эта идея, его посыл оставаться на своей точке зрения, доносить людям правду, культуру нашу крымско-татарскую, многогранную, красивейшую. Вот эта сила бути собою. «Майдан ФМ» клиплернің мевзусыны давам еттерек, бізім невбеттекі мұсафырымыз. Тақдим етмеге істейм. Режисер Ахмедір Нессер Халіл працював на АТР, коли з'явився «Майдан». З задоволенням згадує ці часи. «Майдан» і зараз лунає в його телефоні. Мы виделись, все знали друг друга хорошо, и из-за этого для меня и АТР, и «Майдан», имеет большое значение в моей жизни, потому что это являлось моим каким-то, образованием новым, тогда медийным таким вот. Та школа общения, она появилась на радио «Майдан», школа общения, школа диалогов каких-то, то есть она появилась на радио «Майдан», и мне кажется, это всегда греет. Святковий марафон тривав 2 години. Його в ефірі транслював телеканал АТР. Ведучі співали з гостями кримсько-татарські пісні, грали на музикальних інструментах та згадували власні історії життя, які пов'язують їх з радіо «Майдан». З екрану колектив «Майдану» вітали з усього світу. İşiniz için çok sağ olunuz. İşiniz kolay gelsin. Hayırlar. Milli Meydan radyo stansiyamızı can yürekten hayırlayınız. Happy birthday, my favorite radio station, Майдан. Welcome to Lviv. Je félicite la Radio Майдан. Wszystkiego najlepszego, Radio Майдан. Я тут був в Києві, і він дав мені в слухавку послухати, як Майдан мовить в тестовому режимі. Це було перші слова в ефірі Майдану. Я це дуже пам'ятаю. Ті, хто перші стояли, вони мають просто бути завжди в пам'яті і журналістів, і суспільства нашого. Але зараз хочу просто подякувати тим, хто продовжує. Ми повернемося, тут немає жодних сумнівів. За 15 років «Майдан» пережив багато: становлення у Криму та вимушений переїзд до Києва. Незмінною залишалась любов слухачів та вірність тих, хто був причетний до мовлення. Кажуть, це як перше кохання. Ріана Алієва, Заман, АТР.